моїй любі. Не знаю, як вам розпочати листа. Розбігаються літери, серце калатає в грудях. Живемо ми спокійно в захищених вами містах. Але так, як і ви, ще не знаємо, як далі буде. Ми навряд чи збагнемо хоч краплю із ваших тривог. Ми б навряд відстояли хоча б одну ніч на блокпості. Але ми вірно молимось небу, щоб стримував Бог тих усіх, хто на нашій землі, як непрохані гості –